Я хотів би нагадати, що вже йде зима, тому збір теплих речей триває. Це центральна площа 9, волонтерський рух Буковини, це Ватутіна 11, Буковинська громада, яка входить до складу координаційного центру з допомогою військовим, які приймають участь в АТО. Це в облдержадміністрації 135-й кабінет, медичний координаційний центр. Ми вже приступили до виготовлення буржуйок. У нас вже є більше 10 балонів, більше ніж за місяць буковинці привезли. І ми ті буржуйки, які з минулого року залишились, у нас вже хлопці розібрали. Тому нам стоїть задача виготовлення нових буржуйок, тому що знову попереду холода і знову хлопцям треба буде грітись. Крім цього, сьогодні буквально потелефонували от якраз із 93-ї. Наш земляк також з Кельменеччини просить на блокпости ще додаткові чи бушлати, чи теплі куртки. Тому буковинці, власники магазинів вживаного одягу, якщо є можливість, можливо, якісь теплі куртки, можливо, якісь інші кофти, светри, ми з радістю так само приймемося для того, щоб хлопці мали на заміну або додатково мали що вдягнути. Прошу буковинців, давайте ще якісь там 2-3 неділі ми згуртуємося, зберемо хлопцям трохи теплих речей, передамо буржуйки і дай Бог, щоб справді наступило, ну, скажімо так, перемир'я, дай Бог. Ну, ми всі цього дуже хочемо. Надіюся. І я чекаю, не можу дочекатись, насправді, коли наша тематика нашого прес-центру буде вичерпана і, ну, і будемо займатися іншими справами. Але попри телевізійні звернення, новини, що вже все добре, що все спокійно, давайте, як ніколи, от допоможемо хлопцям, які там стоять, щоб вони підготувались добре до зими. І дай Бог, щоб з новин інформація все спокійно, дійсно наступив спокій. Ну, насправді там якраз на блокпостах, на тих передових позиціях, де стоять наші хлопці.